Ми розпочинаємо наш брифінг. Сьогодні говоримо про ситуацію про постачання в Надвіжні. Ремонт не виходить електроенергії. Про це більше нам скажуть наші спікери. Це є перший заступник начальника міської ВАПа Андрій Води і технічний директор ПРАВ Нові Обленерго пан Роман Дубаєв. Пане Андрію, ви розпочинаєте. Доброго дня, шановні колеги. Наші енергетики продовжують роботу на енергетичних об'єктах. Це стосується і відновлення тих об'єктів, які зазнали ударів ворога, так і тих об'єктів, які, на яких виконуються планові і фактично щорічні роботи з метою підготовки до опалювального сезону і знову ж таки виконання певних технологічних процесів. Як наслідок, відповідно до інформації НЕК «Укренерго», можливі певні обмеження в електропостачанні з метою збалансування ринку, з метою збалансування між генерацією і споживанням. Можливо, будуть застосовані відповідно до інформації диспетчера певні обмеження. В залежності від того дефіциту, який можливо буде виникати, можуть застосовуватися різні типи обмежень. Це може стосуватися безпосередньо юридичних осіб, тобто бізнесу, так і всіх споживачів відповідно до графіків погодинних відключень. Спільно зараз з операторами системи розподілу будуть напрацьовані відповідні зміни до графіків погодинних відключень, щоб максимально забезпечити покриття тих пікових годин навантажень і зробити їх максимально невідчутними для кінцевого споживача, для населення щодо певних обмежень. Дякую. Пане Роман, трішки ближче до мікрофонів, прошу. Добре. Як казав Андрій Михайлович, ми енергетики проводимо планові ремонтні роботи для того, щоб нормально зайти в осінньо-зимовий період в 2023-2024 рік. Для цього, так само, як і ми плануємо ремонт своєї мережі, яка працює зараз в нормальному стані, так само НЕК «Укренерго» планує роботу своїх генеруючих потужностей і своїх розподільних підстанцій для того, щоб напруга якісно поступала до споживача. Так, ми отримали другого тижня висновок «Укренерго», тому що в існуючій схемі можливі обмеження. Це не гарантовано, що вони будуть, але в залежності від ситуації, яка складеться в енергосистемі України. Плюс необхідно враховувати тут багато чинників. Ворожі атаки, плюс ремонтна кампанія, плюс погодні умови. Це все може накладатися на баланс генеруючої потужності в енергосистемі України. Дефіцити потужності прогнозуються. Тобто, можливий бути з 18 години до 23 години. Тому прошу в цей час максимально розумно використовувати електроенергію, обмежити використання енергоємних приладів, плюс обмежити зовнішню рекламу, якщо це не є критично для бізнесу, для того, щоб ми спокійно могли пройти цей період. В залежності від доби, цей період може коливатися не обов'язково з 18 до 23. Це можуть бути різні періоди часу, але це визначає диспетчер НЕК «Укренерго» по загальному балансу споживання в енергосистемі України. Тому ми будемо діяти тільки по командам диспетчера НЕК «Укренерго». Ми оптимізували графіки, внесли деякі корективи. Скоро виставимо їх на сайті для того, щоб ви могли перевірити свою чергу графіка погодинних виникнень. Але крім графіків погодинного виникнення, в залежності від ситуації енергосистеми, можна застосовуватися інші графіки, такі як графіки аварійних виникнень, спеціальні графіки аварійних виникнень. Тут вже ми чітко повинні спрацювати в той термін, який нам доводить диспетчер НЕК «Укренерго», і споживачі вже будуть повідомлені після застосування графіків. Дякую. Маємо час для запитань, будь ласка. Скажіть, будь ласка, тобто будуть сформовані нові групи? Так, ми сформуємо нові групи, щоб мінімізувати тривалість відключення для того, щоб підлаштуватися під дефіцит потужності, який можливо буде виникати в енергосистемі. Чи будуть працювати далі чат-боти, такі як в Телеграмі або в інших соцмережах? Так, працювати без змін працює чат-бот, телеграм-канал. Плануємо запустити ще один телеграм-канал спільно з військовою обласною адміністрацією для того, щоб якби мінімізувати цей час повідомлення споживачів, особливо юридичних, для того, щоб бізнес і всі решта розуміли, що за певний час буде застосовані графіки аварійних виникнень. Ці ремонти вже тривають чи тільки плануються? І скільки це має тривати? Все літо, там, до осені, до зими? По технології робіт є певний час для ремонту атомного блоку, гідроенергетичних потужностей.
максимальну економію в вечірній час. А від якого часу? Вже. Чи є ще запитання? Лист повідомлення був минулого тижня, але поки що ми проходимо з нормальним балансом потужностей енергосистеми. Енергосистема використовує свої всі резерви, тому виникнень поки що немає. А як буде в майбутньому, це вже, як я наголошував, від ситуації, яка буде в наступному. Будь ласка. Чи могли б назвати обладнання, яке споживає найбільше електроенергії влітку? Влітку найбільше електроенергії споживають це кондиціонери, охолоджуючі станції. Ну і так само, в незалежності від зимового літнього періоду, це електричні чайники, інші побутові приводи, які варто було би змістити до використання до 18 години і після 23. Ще скажіть, як ви вважаєте, якщо буде дивитися на електроенергії в системі, чи будуть люди так масово повертатися до використання генераторів, як це було взимку? Дивіться, ця ситуація можлива. Тому говорити, що масово повертатися люди будуть до цих генераторів, інших акумуляторних станцій, не можу гарантувати. Я думаю, що якщо цей дефіцит буде 2 години, то можна прожити і без того. Якщо цей дефіцит буде більше, ніж 2 години, ну тоді вже по ситуації. І останнє питання. На фоні відновлення цієї інфраструктури, там в Києві говорили про підвищення тарифів на електроенергію. Чи допускаєте ви можливість Тарифи на електроенергію розглядає Національна комісія. Слідкуйте за їхніми засіданнями на їхньому відкритому каналі в Ютубі. Вони виставляють цю інформацію. Можна чітко прослідкувати. Якщо тарифи будуть підняті, то тільки за рішенням Національної комісії. Поки що тарифи залишалися без змін. Як буде в червні місяці, мені невідомо. На момент проекту регуляторного акту в частині збільшення вартості електропостачання на даний момент немає ще, тому він ще не обговорюється і на стадії приймання немає. Це перший нюанс. Другий, тут хотів нагадати, оскільки Роман Богдан згадував про зменшення електроспоживання, особливо в вечірній час, шляхом вимкнення сезонної світової реклами. Нагадую, що до сих пір діє наказ начальника Львівської обласної адміністрації, де в період комендантської години або після закінчення роботи підприємства, установи, організації зовнішня світлова реклама повинна бути вимкнена. Дякую. Чи укомплектовані у вас групи працівниками повністю? Чи є у вас потреба енергетика сьогодні, на який відсоток потребуєте сьогодні людей? Пригадую, наші укомплектовані, але звичайно природня повність кадрів вона є завжди і буде. Тому якщо когось цікавлять вакансії, звертайтесь на наш сайт, там повністю все описано, які вакансії стоять на даний момент. Скільки мобілізованих працівників у вас? По останнім даним було 165 мобілізованих працівників. Чи є ще запитання? Чи мають спікери ще щось додати? Якщо ні, то ми дякуємо своїм учасникам, брифінг ми завершуємо.